Кованка, у тому числі і куряча, бажана страва для туристів. Але хто б міг подумати, що саме рибалка порадить нетрадиційний рецепт потрійної юшки, до складу якої входить куряча тушкованка. Всім відомо, що ідеальна юшка має бути потрійною. Спочатку кладеться дрібна риба, середня, а потім крупна. Але що робити, коли крупна риба не ловиться? На цей випадок я в грузовці постійно маю курячу тушкованку, а також сушені гриби. Дрібну рибу я завжди спіймаю. Тому я її випотрошу і кладу в воду. Дрібна риба. Тільки ну, вода закипить, кладу сюди цілу цибулину. Бажано в лушпинні. Можна таку, можна в лушпинні. Таким чином вона вариться десь біля 20 хвилин. Коли ми виложили рибу і цибулю, наступним етапом ми кладемо в юшку гриби, які ми взяли з собою. Так. Даємо грибам поваритися ще десь хвилин 10. Після чого виймаємо гриби. І після цього будемо засипати в юшку саму смачну частину нашої юшки – це курячу тушкованку, яку ми теж взяли з собою. Після цього ми кладемо сіль, перець і потовчений із, або порізаний із кропом чесник. Також лавровий листочок. Все це повинно покипіти хвилин 5-7. Оці останні хвилини по рибацькому закону треба загасити березову головешку в нашій юшці. А також взяти грам 100-150 горілки і додати нашу юшку. Виходить надзвичайно смачно. І бульйон потрійний, риба, і сушені гриби, і куряча тушкованка. Справді, незвичайний і досить колоритний рецепт. Здається, варто спробувати.